Поки що на реконструкцію перинатального центру у Тернополі надійшли перші 7 мільйонів гривень. Ще 30 мільйонів має надійти до кінця цього року, каже голова облдержадміністрації. Роботи проводитимуть у два етапи. Перший передбачає реконструкцію основного корпусу, де зосереджені основні технології перинатальної допомоги, і корпусу, в якому гінекологічне відділення з малоінвазивними технологіями. Другий етап – а це ремонт корпусу, де розташовані відділи патології та екстрагенітальної патології вагітних, планують почати і завершити у першому кварталі наступного року. Аби освоїти усі виділені на цей рік гроші, з роботою будівельникам та іншим фахівцям доведеться поквапитись. Ми домовилися, що вони будуть працювати, і буде розписано, що 6-денний робочий день, і будуть працювати 3 зміни. Тому що такі кошти використати протягом такого короткого часу, це не досить просто, але ми маємо це зробити, і до 28 грудня ці кошти будуть використані. Думаю, що 28 грудня на рівні держави хтось буде відкривати з керівників держави цей центр, перший центр матері і дитини, перинатальний центр в Західній Україні. І мені приємно, що він є в нашому місті Тернополі, в нашій Тернопільській області.